найкраща безпекова гарантія для України – це членство в НАТО. Крапка. І, власне, для тих, хто шукає нашої найкращої безпеки і нашої перемоги, той прагне робити все можливе для досягнення членства в Альянсі. На мій погляд, у разі, якщо ми і вже ведемо розмову про гарантії безпеки, то ці гарантії безпеки для України мають відповідати як мінімум хоча б трьом передумовам. Перше, вони мають жорстко бути прив'язані до членства України в НАТО. Це sine qua non. По-друге, будь-які гарантії повинні мати юридично зобов'язуючий характер. І по-третє, будь-які гарантії, які мають бути нам надаватися, повинні відповідати адекватності тих загроз, які стоять перед Україною, зокрема в контексті того, що нашим сусідам є ядерна країна.